За от 7 місяців поточного року на підконтрольній території Запорізької області більш ніж 700 випадків покусів. Ризики захворювання на взагалі на інфекційні захворювання, а і на ті інфекційні захворювання, які можуть бути спільними для тварин і нас, значно зростають. Дикі тварини є переносниками більш ніж 100 інфекційних захворювань. Наразі не існує безпечних місць у Запорізькій області для купання або інших видів, скажімо, господарської діяльності. Зараз ми знаходимося на території Запорізького обласного центру профілактики та контролю хвороб. Будемо говорити про потенційні інфекційні та інші хвороби, які можуть передаватися від тварин до людей. Пане Олександре, хочеться одразу розпочати з головного запитання. Чи взагалі можливо передача інфекційних хвороб від тварин до людей? Навіть існує окремий клас інфекційних захворювань, який має назву зоонтропанози. І це ті небезпечні захворювання, які передаються виключно від тварин до людей. І, скажімо, в ці складні часи ризики захворювання на взагалі на інфекційні захворювання, а і на ті інфекційні захворювання, які можуть бути спільними для тварин і нас, значно зростають. І це зумовлено перш за все тим складним військовим часом, в якому ми всі проживаємо. Перша інфекція, про яку ми бажали би поговорити, це сказ. Це така, скажімо, складна вірусна інфекція, яку ми знаємо сотні років, і, на жаль, досі не знайшли лікарство, яке могло би вилікувати людину, яка захворіла на неї. Тобто, якщо людина захворіє на сказ, вона 100% гине. І передається цей вірус виключно від тварин до людей. Тобто, під час покусів, під час ослинення чи подряпання може передаватися інфекційний початок, і за певних обставин людина може захворіти на цю небезпечну інфекцію. А якщо ми кажемо зараз, то треба перш за все розуміти, що цей стан стресу, він притаманний не тільки нам, тільки людям. Наші маленькі друзі, тварини теж знаходяться в стані хронічного стресу. І ці обстріли і інші складні, скажімо, вилики, які маємо, вони тяжчі, ніж ми переживаємо. І дуже часто це супроводжується збільшенням агресивності тварини. І це як захисна реакція, її агресивність та напади на людей. Тому нам треба перш за все пам'ятати наступне. Перша частина – це вона відноситься до власників тварин. Перш за все, власників, у яких тварини живуть вдома. Треба робити своєчасне щеплення від сказу, щоб і наша тварина, яка навіть в разі контакту із захворілим твариною, не заразилася і не стала, скажімо, загрозою для свого господаря. Тобто своєчасне щеплення повинне проводитися. Наступне – це культура поведінки тварини. Треба розуміти, що наразі, от враховуючи всі ті, скажімо, фактори, що сказав чуть раніше, дикі тварини стали наближатися до постійного мешкання людей. І тобто можливість зустрічі диких і свійських тварин значно зростає, а відповідно і зростає ризик передачі інфекції від диких тварин нашим. Тому треба обмежити свою тварину, треба контролювати, скажімо, весь цей процес, і це значно може знижити ризик захворювання на сказ. По-друге, треба перш за все контролювати нашу поведінку. Не треба активно вступати в контакт з незнайомими тваринами. Однозначно, не треба ніяким чином не вступати в контакт з дикими тваринами. Розумійте, ці дослідження, які проводили наші колеги-ветеринари, показали, що розповсюдженість вірусу сказу серед тварин значно зросла. Особливо нам треба контролювати наших дітей, які люблять на тварин і люблять, скажімо, гратися з ними. Наразі це треба скоротити. І ось на минулому тижні ми мали такий неприємний випадок, коли дитина значно постраждала від багатьох укусів тварини. Вона сама спровокувала цю собаку, і людина фактично була спотворена. За от 7 місяців поточного року на підконтрольній території Запорізької області більш ніж 700
випадків покусів людей тваринами. І скажімо, якщо це відбулося, треба своєчасно звернутися безпосередньо до лікаря. Першочергово треба обмити рану, чи є там пошкодження шкіри, чи немає, обмити рану мильною проточною водою на протязі не менше ніж 15 хвилин, а потім обробити антисептиком, в якому вміст спирту не менше ніж 70%. Спостерігати за твариною, але все рівно повідомити свого сімейного лікаря, бо ми кажемо ж не тільки про сказ, а це є ранювна поверхня і є інші захворювання, наприклад, правець. Людина одразу повинна звернутися і до свого сімейного лікаря, і до лабораторного центру, тому що є певний графік роблення щеплення. І щеплення чим раніше зроблено, тим менше шансів, що людина буде інфікована дійсно сказом. Взагалі є рекомендації громадського центру здоров'я, що чим раніше людина звернулася, тим краще, і бажано не більше термін ніж 14 днів від моменту укусу, подряпини або ослинення, і тоді лабораторний центр буде намагатися зробити щеплення на нульовий день, 3, 7, 14 та 28 день. Зокрема, хочу звернути увагу наших громадян, щоб зменшили контакт з їжаками. Їжаки теж можуть переносити сказ, вони дуже привітні, але при контакті з людиною вони можуть дуже активно вкусити людину і занести будь-яку бактеріальну інфекцію або інфікувати сказом. Буде призначено так зване антиробічне лікування, якщо до цього будуть показання. Тобто існує вакцина проти сказу, вона проводиться неодноразово, в залежності від препарату проводиться декілька щеплень, але вона 100% захищає нас від цієї інфекції. Тому в нас, якщо ви постраждали від покусу тварин, своєчасно звертаємося в антиробічний кабінет з цілею отримання, скажімо, такого лікування. До речі, за цей же період, 7 місяців поточного року, 239 осіб нашої області отримали це лікування. Понад 700 випадків. Це загалом були люди покусані хатніми, домашніми тваринами, чи це і домашні тварини, це, і дикі? Це сума і домашніх, і диких тварин. Вона десь половина на половину, ну, проводиться. Значно, що з дикими тваринами нам складніше в природі зустрітися і таке. Тобто це або бродячі, вони і дикі, більш бродячі, безпритульні тварини, з якими проходиться. Але потенційно, наприклад, на сказ можуть хворіти як домашні улюбленці, так і, наприклад, безпритульні або дикі тварини. Так, тільки вирогідність різна. В дикі набагато більше розповсюдження. Ну, в нас, наприклад, лисиці фактично 100% хворіють на сказ, або там летучі миші, отаке, кажани. Тварин можна щепити проти сказу? Так, да, цим займається ветеринарна служба. Але внаслідок бойових дій ці заходи у нас фактично не проводяться. Пане Олександре, зараз можна часто побачити, наприклад, в інтернеті на різноманітних платформах, що військові приручають, так би мовити, і диких тварин. Так, там можуть бути маленькі кабанчики або, наприклад, зайця, якщо спіймали. Таке в жодному разі робити не можна. Ми дуже не рекомендуємо вступати в контакт з дикими тваринами. І навіть я чув історію аналогічно тому, що ви сказали, що коли військові приручили єнота, який фактично виявився хворим на сказ і покусав значну кількість наших захисників. Тому це не дуже гарна ідея вступати в контакт з дикими тваринами. Завжди треба пам'ятати про те, що дикі тварини є переносниками більш ніж 100 інфекційних захворювань. І як в цьому випадку буде, ніхто не може спрогнозувати. Це так само стосується не лише укусів, але й подряпин? Залежно від способу передачі, ну, скажімо, подряпина з ослиненням, тобто вірус повинен впливати на пошкодження слизової чи шкіру, щоб передатися людині, потрібно бути пошкодження шкіри або слизистих оболонок. А як швидко треба тоді звернутися по допомогу, якщо раптом таке сталося? Як можна скоріше, але є правило, незалежно від часу отримання покусу, антирабічне лікування
проводиться. Більш того, там от є окремі значні випадки, коли там нападають вовки чи інші плотоядні тварини. Там вводиться не тільки антирабічна вакцина, а потрібно вводитися антирабічний моглобулін. Так от він потрібен, щоб людину врятувати в перші хвилини або години. Потрібно вводитися ці лікувальні препарати. Тобто це дуже багато, що залежить не тільки від сказу, а й про інших інфекційних захворювань, про які ми будемо з вами розмовляти, від своєчасності звернення за медичною допомогою. Пане Олександре, ви згадали, що є близько 100 хвороб, які можуть передаватися від тварин до людей. Які з них найосновніші і притаманні, власне, в нашому регіоні? За одне ми вже з вами розмовляли, це був сказ. Інша, не менш небезпечна інфекція має назву лептоспіроз. І це дуже доречно, особливо враховуючи цю аномальну спеку, в яких ми живемо. Лептоспіроз – це така теж небезпечна, дуже гостра інфекційна хвороба, яка дуже швидко розвивається і вражається у людини як печінка, так і нирки. І фактично теж ми мали дуже багато реанімаційних випадків, і навіть люди гинули у нас від цієї інфекції. І, скажімо, її переносниками можуть бути різноманітні пацюки, миші та таке саме. І зараження відбувається під час, скажімо, забруднення сечею захворілих животних чи харчових продуктів, чи води водоймищ. І щоб далеко не ходити, з цього тижня от ми мали випадок, коли людина, скажімо, рибалила у нас в одних із водоймищ нашої області і захворіла, і наразі знаходиться в важкому стані в нашій обласній лікарні. Наразі не існує безпечних місць в Запорізькій області для купання або інших видів, скажімо, господарської діяльності. Існують щури або водяні, або, скажімо, ті, яких ми звикли, то ризик захворювання лептоспіроз, скажімо, з тими отягчаючими наслідками, дуже значно зростає. І вже декілька, скажімо, мешканців нашої області захворіли на цю небезпечну хворобу. Це від початку цього року? За 7 місяців поточного року. Вона може передаватися, зокрема, якщо, наприклад, рибалили і споживали рибу? Купання та рибна ловля. От два фактори, які були виявлені нами під час епідеміологічного розслідування. Захиститися від цього людина якось може? Ні, скажімо, специфічного захисту від цього немає. Тільки, скажімо, обмеженням своєї поведінки ми можемо захиститися від лептоспірозу. А які можуть бути перші прояви? Як людина може зрозуміти, що інфікована? Перші прояви – це вона дуже схожа на банальну застуду, але проходить більше важко і інтенсивно. Там, тобто, висока температура, скажімо, потім приєднаються окремі враження печінки чи саме таке. В будь-якому випадку, якщо у вас температура під 40, не треба пробувати лікуватися, треба своєчасно звертатися за медичною допомогою до свого лікаря. Ще одна, власне, хвороба, яка може передаватися від тварин до людей – це токсоплазмоз, так? Чи реєструються випадки? Ну, це токсоплазмоз – це паразитарна інфекція. Вона дійсно специфічна, особливо для тих, які полюбляють котів та саме цих тварин, але вона небезпечна не для всіх людей. Ми, скажімо, дорослі населення є, скажімо, переносниками її або, скажімо, резервуаром. Вона небезпечна для дітей раннього віку, новонароджених, плоду і так саме. От, скажімо, для наших малюків дуже небезпечно, якщо на першому році або на першому дні в житті вони зустрічаються з токсоплазмозом, то можуть бути, скажімо, важкі враження зору та інші прояви цієї інфекції, в тому числі неврологічні, і таке саме. Інфікуватися може лише людина від котів? Ні, є ще ряд тварин, які можуть бути переносником цієї інфекції, але коти – це більш ніж 90% випадків. Це говоримо як про свійських, домашніх, так? Це можуть бути безпритульні? Звичайно. Але, скажімо, свійським домашнім котам не треба контактувати з дикими, безпритульними. Там можна заразитися на дуже велику кількість інфекційних захворювань. Щепити як свою тваринку, так і себе можна від цієї хвороби? Ні, наскільки мені відомо, ні. А який прояв, як людина може зрозуміти, що інфікувалася? Виключно лабораторна діагностика.
нас, окрім цього, є і інше захворювання. Скажімо, Запорізька область була дуже багата не тільки, скажімо, на різні перлини відпочинку, але й на інфекційні захворювання. І, скажімо, ми являлися дуже багато природним вогнищем для таких небезпечних інфекційних захворювань рікнісних, як тулерімія та сибірка. От, скажімо, окремі території Якимівської громади, вони завжди були ризиковані на зараження на тулерімію. А вони в окремих випадках навіть як біологічна зброя використовували саме ця інфекція. І ми розуміємо, що поки це не підконтрольна нами територія, і вона становиться дозначно ризикова саме в передачі цієї інфекції. Тобто гризунів становиться більше, вони йдуть до людей. Фактично заходи, які проводилися раніше, зараз не проводяться. І після деокупації, повернення цих територій, ми розуміємо, що у нас буде велика кількість роботки щодо профілактики тулерімії, щодо профілактики сибірки та саме цих. Тому наразі, якщо є така можливість поговорити з людьми, які тимчасово все знаходиться на окупованій території, щоб були обмеження щодо проводження агроробіт, особливо вблизу скотомогильників, які порушені внаслідок бойових дій, щоб було, скажімо, застосовувались скажімо, засоби індивідуального захисту під час проведення таких робіт, і взагалі, щоб всі, скажімо, цінили та берегли своє здоров'я. Нам є на що його потім витрачати. Ось ці хвороби, вони можуть передаватися лише від гризунів? Велика кількість, але в нас це, перш за все, пацюки та інші дрібні гризуни. Для нашого регіону, так? Так. Зараз мова йде про передачу таких, потенційну передачу таких хвороб лише на непідконтрольній території України? Ні, на підконтрольній такі ризики відсутні. Відсутні взагалі? Відсутні. І від початку цього року не фіксувалися? Ми контролюємо цей процес, ми контролюємо дотримання стану скотомогильників на нашій території і ризики ці фактично відсутні. Якщо говоримо, що така людина інфікувалася, який прояв може бути? Якщо ми кажемо за тулерімію, як це небезпечна інфекція, це дуже гострий початок, дуже тяжка течія, теж сама велика температура та катаральні прояви. Інколи розникають там враження навіть до запалення легенів та таке саме. Щодо сибірки, там специфічно. Визникають великі виразки, які не лічаться, і людині дуже складно подалі функціонувати з цим. Випадків захворювання на сибірку також не реєстровано? Ні, не реєстровано, але потрібно розуміти, що скотомогильники, де захоронені тварини, які загибли від сибірки, скажімо, збудник сибірки живе декілька сот років. Тобто це нашим потомкам буде ще робота. А власне, як тварина може інфікуватися? Під час покусів з звірськими тваринами, під час поїдання фекалій зараженої тварини, під час інших контактів. Хочу нагадати, що сьогодні ми говоримо про потенційні хвороби, які можуть передаватися від тварин до людей. В Запорізькому обласному центру контролю та профілактики хвороб є лабораторія, тож я пропоную зараз піднятися туди і подивитися, що там є. Так, ходімо. Наразі ми знаходимося в сучасній вірусологічній лабораторії нашого закладу. І застосування цієї складної сучасної апаратури впродовж декількох годин повністю проводиться діагностика, скажімо, таких небезпечних інфекцій, як ботулізму, лептоспірозу, тулерімії, до недавнього коронавірусної хвороби. І це дійсно впродовж 4-5 годин повністю проводиться діагностика інфекцій. І в останні часи ми навіть холеру стали робити, ідентифікувати саме цим методом. Але поки що знахідок не було. Якщо говорити вже наперед про деокупацію території, то відповідно тоді потім вже буде робота вестися вже, зокрема, із перевіркою могильників худоби, так і станом тварин всіх, станом, які знаходяться. Могильників, станом проводиться і лабораторне дослідження ґрунту щодо наявності їх, скажімо, в оточному середовищі, і проводяться, скажімо, заходи щодо проведення скотомогильників надлежащий санітарний стан. Велика кількість заходів проводиться, повинна проводитися саме в цьому напрямі. Якщо говоримо про гельмін,
гельмінти, то саме людина може інфікуватися гельмінтами, зокрема від свійських тварин, домашніх або також диких? Більша частина гельмінтів вона передається саме від тварин. І, скажімо, ті ехінококози і інші. Контактні гельмінтів, які передаються від людини до людини, на саме час їх 2-3 не більше. Це не ентеробіоз, який діти знають, там гімнолепідоз та фактично і все. А більша частина передається від наших тварин. Наприклад, скажімо, пісок пляжу, де активно вигулюються, скажімо, тварини, і вони сечою та фекаліями потрапляють, коли діти в цьому граються в тих же пісочницях або, скажімо, на пляжі, ризик захворювання може присутити. А як можуть гельмінтами заразитися тварини і, відповідно, вже інфікуватися люди? Тим же самим шляхом. Під час поїдання продуктів життєдіяльності або продуктів харчування, але взагалі, а для плотоядів то взагалі це друг друга. Давайте з вами на завершення ще раз проговоримо правила, яких варто дотримуватися людям, аби убезпечити себе. Головне правило – це уникати контакту з незнайомим животним, твариною. Наступне, якщо ви власник тварини, то теж приймати заходи щодо обмеження контакту вашої тварини з незнайомими або небудь дикими тваринами. Своєчасно проводитися щеплення, скажімо, переговорити з дітьми. І щоб вони уникали активної поведінки, скажімо, щодо збільшення контакту з тваринами. І якщо відбулося факт покусу чи травмування вас, скажімо, твариною, своєчасно звернутися до медичної допомоги, щоб провести антирабічне лікування. Ну і головна порада – це своєчасно робити профілактичні щеплення, які захищають нас і дозволяють уникнути більшої частини інфекційних захворювань.